Доброго дня усім, хто стежить за подіями в нашій області. До вашої уваги інформаційний випуск студії його ведуча Світлана Воробок. Петиція про повну відмову від маршруток у Хмельницькому за 18 днів набрала необхідний мінімум у 500 підписів. Тож тепер її розглядатиме міськвиконком. Про це нам повідомив заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Буде підготовлено відповідний проєкт рішення і петиція буде розглянута на виконкомі. Ну, але незалежно від того, є петиція чи немає петиції, ми все одно роботу проводимо по заміні малогабаритного транспорту на великогабаритний. І, власне, та транспортна схема, яка запрацювала з початку цього року, вона і передбачає значно більшу кількість великих автобусів, які у порівнянні з тими, які були в минулі періоди. Чи зможе Хмельницький повністю відмовитися від маршрутних таксі, дивіться у наших випусках новин завтра. 850 гривень штрафу за несвоєчасне подання декларації має сплатити депутат Ярмолинецької районної ради. Таке рішення ухвалив Ярмолинецький районний суд, повідомила його прес-секретар Аліса Шкаляр. За її словами, чиновник запізнився із поданням декларації за 2016 рік на 9 місяців і прозвітував про свої статки 2 лютого цього року. Свою провину депутат визнав повністю, у суді пояснив, що не знав про свій обов'язок подавати декларацію. Хмельницька влада зволікає з будівництвом у місті центру для безпритульних тварин. Так вважає голова громадської організації СОС Людмила Давидюк. За її словами, через відсутність спеціального закладу собаки безхатьки живуть в поганих умовах. У відділі з благоустрою Хмельницької міської ради повідомили, зараз триває експертиза проектно-кошторисної документації майбутнього центру. Коли його побудують, дізнавалася Ірина Аріон. Ви бачите, жахливі умови. Це ненормальне. Це явище на протязі 10 років. Нині у цьому центрі для поводження з безпритульними тваринами в мікрорайоні Дубове на стерилізації перебувають 98 собак. Якщо собака стерилізується, то 10 днів і вона випускається на те місце, де вона, звідки ми її взяли. А на даний час ці собаки, вони постійно живуть на даний час. От вони маленькими сюди приїхали, або щенками, або інвалідами, або просто такі собаки, які не мають хазяїна. Ми, громадська організація, вимагаємо, щоб швидше будувався новий притулок. Віктор Орел із родиною мешкає по сусідству з центром. Постоянний гавкіт, постоянний лемент. Якщо вітер туди дує, то туди він йде через одну ділянку мій будинок. Двоє маленьких дітей. І весело так, що не можуть навіть діти заснути деколи. На будівництво нового центру для собак безхатьків «Надія» на Заводській 165 цього року з міського бюджету виділили 4 мільйони гривень. У мікрорайоні Раково біля кінологічного центру Національної поліції збудують новий центр поводження з безпритульними тваринами. На ділянці у 10 гектарів мають звести адмінбудівлю і вольєри для собак. Вся процедура має відповідати пунктам закону, має пройти офіційну експертизу. Мають, якщо є якісь зауваження, проєктанти їх, значить, змінити, щоб повністю відповідала проєктно-кошторисна документація. І потім, після позитивного заключення експертизи, ми можемо вже тоді заявляти тендер на будівництво. Це йде через Прозоро. В будь-якому випадку ми плануємо в цьому році розпочати роботи, тому що кошти ми маємо освоювати і маємо робити притулок. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини Поділля-Центр. 600 собак змагалися у Хмельницькому за кращого представника породи. Цими вихідними тут відбулися 2 національні виставки. Їх організував обласний осередок Всеукраїнської громадської організації «Кінологічна спілка України». Подробиці в матеріалі Тетяни Присикар. Кожної породи существує стандарт, де розписано. Для кожної породи є певні стандарти: скільки зубів, яка шерсть, яка анатомія, вираз, який має бути в собаки. У відповідності до цих критеріїв ми собак і оцінюємо. Особисто для мене важливо здоров'я собаки. Це найголовніше. Сюди входить і поняття психіки. Собака повинна мати психіку, яка зазначена у стандарті. В стандарті пород. У цьому ринці – монопородне шоу. Собаки тут змагаються за кращого представника породи. Ньюфаундленд Амір – переможець першого етапу змагань та єдиний песик, який розуміє команди українською мовою.
Амірочка, сидіти, сидіти. Отак. Виступили, ну, як на мій погляд, не зовсім вдало. А чому? От якраз тому, що вперше, і спека, напевно, впливає, знаєте. От. Але, ну, незважаючи на те, нам поставили відмінну оцінку, то ми задоволені. Окрім службових та сторожових собак, змагалися і собаки-компаньйони та декоративні. Ця порода називається бівер-йорк а-ля помпон, що перекладається кольоровий шматок пряжі. Його особливість – шовкове волосся. Вдома ці собаки ходять у бігуді. Тобто після миття собаку мастять спеціальною олійкою, на бігуді намотується кожне пасмо окремо, а зверху одягається халат. Це американський акіта, йому трохи більше півтора року, він ще молодий, він росте і формується, він зараз як підліток. Це собака-компаньйон, він любить все, що роблять в його сім'ї, головне, щоб їх любили. Все, що люблять хазяїви. Виставка собак у Хмельницькому тривала 2 дні. За цей період відвідувачі могли побачити 600 чотирилапих. Тетяна Присикар, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Із 9 учасників з нашої області на всесвітній літній гімназіалі в Королівстві Марокко 7 нагороджені медалями, повідомляє начальник обласного відділення філії Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Сергій Сніцер. Юнаки та дівчата представляли 3 види спорту – тхеквондо ВТ, бокс та вільну боротьбу. У боксі кам'янчанин Віктор Бойко став переможцем. Хмельничани Марія Лусте зійшла на 2-гу сходинку п'єдесталу пошани, Денис Салабай став бронзовим призером. У тхеквондо ВТ Олег Маматов був 2-м, Аліса Герасименко та Софія Коптар здобули бронзові нагороди. У вільній боротьбі хмельничанка Марія Кирея виборола золото. Не всі представники нашої області завершили змагання. Борчиня вільним стилем Олександра Івченко сьогодні ще залишалася в Марокко та продовжувала боротьбу. 5 дівочих команд 2001-2004 років народження змагалися за нагороди чемпіонату області з футболу. Про це повідомив заступник голови обласної федерації футболу Микола Кузнєцов. За звання чемпіонів змагалися дівчата Хмельницької першої спортивної школи та дитячо-юнацької спортивної школи «Славути». Славучанки перемогли з рахунком 2-1, і вони 2-й рік поспіль виграють обласний чемпіонат. 30 спортсменів представлять Хмельниччину на чемпіонаті України з бразильського джиу-джитсу, що запланований на 19 травня в Києві. У складі хмельницької команди виступить 13-річна Аміна Гончар. Тиждень тому вона стала чемпіонкою світу з бразильського джиу-джитсу серед підлітків в Об'єднаних Арабських Еміратах. Більше про неї розповість Ярослава Антошевська. Зараз ми готуємо Аміну до чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Як і завжди, після кожних стартів ми знаходимо помилки і ми їх виправляємо. Зараз ми даємо більше перевагу Аміні – це робота над китками, над тейкдаунами. Потім у нас буде невеличка перерва і підготовка. Будуть у нас проходити тренувальні збори. Ми будемо їх проводити і в місті Хмельницькому, і будемо їхати на море на збори. І потім ми будемо готувати вже Міну до чемпіонату світу, який пройде восени в Білорусі. Для Міни Гончар змагання в Білорусі будуть 2-м світовим стартом у цьому році. Перший для спортсменки завершився перемогою. У мене було 3 поєдинки. Дівчинка з Індії, 2 з Арабських Еміратів. Виходила налякана. Ну, зрозуміло, великий чемпіонат, було одночасно 10 татамі і одне знімалось центральне на телебачення. Для Міни Гончар це 55-та медаль і 2-га світового зразку. Першу планетарну нагороду спортсменка здобула торік у квітні на чемпіонаті світу з бразильського джиу-джитсу в Об'єднаних Арабських Еміратах. Це було, ну, якось вже не такі емоції, як того року на чемпіонаті, але все одно дуже раділа, тому що цілий рік, ну, не прийшов дарма, а поїхала і виступила. У майбутньому Аміна Гончар каже, бачить себе чемпіонкою світу з бразильського джиу-джитсу серед дорослих. У цьому впевнений і її тренер Дмитро Павлюк. Вона дуже гарний характер, вона наполеглива. Дуже добре, що вона працює до останнього. Є дітки, які, скажімо, десь до кінця за пару хвилин до сутички, вони вже здаються морально. Неї такого немає. Вона вириває бал до останнього. Для спортсмена це досить гарний характер. Найближчий старт для Аміни Гончар – чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу, запланований на 19 травня в Києві. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 19:00.